Понад 30 людей постраждали через лісові пожежі у Португалії. Вогонь намагаються приборкати вже кілька днів, а Німеччина тим часом готується до нового температурного рекорду. Цього тижня там прогнозують 40-градусну спеку. Усе знає Тетяна Логунова. Німецький фермер Філіп Шімель рятує свій врожай. Цього літа він придбав поливальну техніку і найняв двох працівників, які щодня зволожують землю. Утім, попри зусилля, збитків не уникнути. Гляньте на цю картоплю, кущі дуже короткі і рідкі. Із одного такого ми маємо 5 маленьких бульб. Раніше було щонайменше 12. Картопля та інша городина не вродили через аномальну спеку і бездощів'я. Фермери готуються підвищувати ціни. Сподіваємося, люди готові платити більше, щоб покрити кошти, які ми тепер змушені витрачати на полив. Ми теж не можемо працювати з нульовим прибутком. Щедро поливати угіддя фермерам доведеться і в найближчі тижні. На Німеччину та інші європейські країни насувається нова хвиля спеки. Цього літа німецькі метеорологи тільки й роблять, що фіксують нові температурні рекорди. Наприкінці червня здавалося, що спекотніше за плюс 39 вже не буде. Аж ось з'явився прогноз на поточний тиждень. У деяких регіонах Німеччини очікують за 40. Це можуть бути найспекотніші дні в історії країни. Експерти з клімату застерігають, аномальна спека згодом стане для Європи нормою. І закликають політиків розробити пакет заходів, передусім для великих міст. Серед пропозицій – висаджувати парки, де люди зможуть сховатися від сонця, та обмежити у спекотні дні рух автомобілів. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».